Вітаю. Це брифінги народних депутатів. Зараз я запрошую до виступу народного депутата України Оксану Савчук. Прошу. Я вітаю сьогодні всіх. Хочу поговорити про ту річ, яка буде стосуватися насправді розвитку наших громад, уже починаючи з наступного року. Та й зрештою вже сьогодні міські ради стикнулися з тими найпершими проблемами, які, як сніг на голову, впали на них серед осені. Це є перший, власне, проєкт державного бюджету, який ми отримали, який змогли проаналізувати на місцях. Ви знаєте, всього нещодавно, буквально тиждень тому, Міністерство фінансів принесло нам документ, який ми змогли з колегами проаналізувати і зрозуміти, куди прямує наша держава в напрямі децентралізації чи централізації. І ви знаєте, складається таке враження, що спроможні міські громади, ефективні господарі, міські голови, ефективні міські ради насправді в цій країні не потрібні. Хоча насправді ми десь розуміємо, що саме врядування на місцевому рівні дозволяє вирішити багато питань набагато ефективніше, і підхід до виконання господарських проблем є набагато, власне, щільніший і ефективніший. Що це означає? Чому міські громади дуже стривожені? Минулого тижня в місті Івано-Франківську, адже я є депутатом-мажоритарником від міста Івано-Франківська і представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у парламенті, ми ініціювали таку зустріч, куди запросили представників місцевих громад різних рівнів. Це і міста районного значення, це місто обласного значення, а також керівників новостворених ОТГ. Адже ми розуміємо, що з 1 січня вони запрацюють і їм теж потрібно буде вирішувати ті щоденні речі, які на них очікують і, власне, мешканці, які мають свої проблеми і звертаються на місцях. Але коли ми проаналізували наші бюджети, коли ми проаналізували податки, які зможуть надійти до місцевих громад, то, як то кажуть, залишилося нам з цього всього приводу сказати, що нам не просто сумно, а нам плакати хочеться. Чому я маю це на увазі? Ну, найперше візьмемо той, власне, податок, над яким точилася дуже велика дискусія – це є кошти, які громади акумулюють від пайової участі. Ви знаєте, що цей, власне, ці надходження до бюджетів акумулюють в основному і адмініструють місцеві громади. Держава на них не виділяє ніякого фінансування і фактично громади на місцях вирішують, як вони будуть це акумулювати. Ці кошти переважно йдуть на власне, на інфраструктуру. За них ми можемо відремонтувати дороги, зробити благоустрій дворів, відремонтувати парки, школи, спортивні зали тощо. Так от, на наступний рік цей, власне, податок зменшили майже на 50% і залишили його тільки на один єдиний рік. Втрата пайової участі спричинить великі суттєві збитки для всіх місцевих громадів. Якщо ви візьмемо, наприклад, Івано-Франківська, то це більше 15 мільйонів гривень в рік міська громада недоотримує кошти, які би вона могла витратити для своїх мешканців. Ми говоримо далі наступне. А що ж у нас буде з акцизним збором? Ми всі говоримо про те, що в країні погані дороги, і їх потрібно ремонтувати. Але практика, коли всі кошти і від акциз на пальне заберуть з місцевих громад і вкладуть в один єдиний фонд, який ми не розуміємо, як буде розподілятися, означатиме, що міські громади втратять ті гроші, які б вони могли використовувати на ремонти доріг між міського та міжрайонного значення. Тобто, для того, щоб отримати кошти на ремонти доріг, ми не будемо мати їх гарантовано, як раніше, тобто, коли розщеплення відбувалося, а ми будемо десь іти з простягнутою рукою і просити, щоб нам дали ці кошти. Тобто, фактично, це знову ж таки мінус міським громадам, які недоотримають дуже суттєві кошти на те, щоб могти реалізувати те, що потребують від них їхні мешканці. В першу чергу, це ремонт доріг міжміського значення. Наступні такі речі, знаєте, які нас хвилюють, це є правила, які не змінилися і досі, нарахування освітніх і медичних субвенцій. Я б хотіла трошечки в цьому напрямі пояснити, чому саме це дуже сильно хвилює міські громади. Тому що лікарі,
освітяни, працівники культури зі своїми проблемами в першу чергу йдуть до місцевих рад, до міського голови, до міських депутатів. І не їдуть вони, звичайно, в Київ до прем'єр-міністра для того, щоб пояснити їм, що їм не виплатили заробітну плату. Міські громади сьогодні змушені кошти, які в них затрачені на розвиток, витрачати на перекривання заробітних плат, фактично на гарантованих державою зобов'язань. Наприклад, які це саме кошти, як вони тратяться? От візьмемо, до прикладу, в новому законі про українську, про нову українську школу написано, що в нас працює інклюзія. Це дуже добре, коли дітки з певними вадами можуть іти до школи і навчатися. Але для кожної дитини потрібен окремий вчитель, який має з тою дитиною протягом постійного навчального процесу її супроводжувати. Кошти на цих вчителів держава не закладає у формульний розрахунок. І якщо міста обласного значення ще можуть десь отримати кошти на те, щоб заплатити заробітну плату цим вчителям, то маленькі містечка просто не зможуть забезпечити цю інклюзію для тих дітей, тому що вони не будуть мати на це грошей. І ці дітки, знову ж таки, де буде написано в законі, що мають право, а по факту вони будуть обмежені в цьому навчальному процесі. Якщо ми говоримо про формульний розрахунок, наприклад, для дітей-першокласників. До речі, щоб ми десь розуміли, логічно завжди кількість дітей, яка в нас приходить нова до школи, подавати на новий навчальний рік, тобто з плановими показниками. Але в нашому випадку це завжди відбувається з відтягуванням на півтора роки. Тобто за півтора роки ми беремо ту кількість дітей, на яку виділяється субвенція. І це означає, що якщо півтора роки тому учнів було на 1000 менше, ніж по факту, то тоді ці кошти насправді будуть менше недораховані. Підсумовуючи, бо таких прикладів я можу наводити дуже багато, отож, якщо підсумовуючи, я хочу сказати, що роботи до того попереду ще дуже багато. Я думаю, що всім депутатським корпусом, бюджетним комітетом ми повинні повернути соціально важливі програми, такі як будівництво басейнів, будівництво дитячих майданчиків в Україні, особливо в районних центрах, коли ми розуміємо, що це фактично неможливо для міських і маленьких міст, а також будівництво палаців спорту, тому що це є здорова нація. Важливо, щоб місцеві громади були почуті і той бюджет, який ми приймемо, і далі мав тенденції до децентралізації, а не до централізації. Тому сподіваємося, що наші прохання будуть почуті, і всі міські голови, які з цим приводом звернулися, також їхні пропозиції будуть максимально враховані в бюджеті на наступний рік.